Діагноз – важка черепно-мозкова травма, коматозний стан. У даній хворій надана вся необхідна допомога, проведені додаткові методи обстеження. У даний час стан хворої важкий, хвора без свідомості, недоступна контакту. За певний час буде зрозуміло, який буде перебіг даного захворювання. Чоловік, який вчинив цю дорожньо-транспортну пригоду 96-го року народження, він місце події залишив, намагався втекти від правоохоронців, але вони його переслідували і затримали аж у Хмельницькому районі поблизу села Шумівці. Чоловік, намагаючись приховати сліди вчиненого злочину, підпалив власний автомобіль. Наразі він затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та перебуває під вартою в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловік перебував в автомобілі не сам, він був своїми товаришами, але саме він безпосередньо, як водій, який керував транспортним засобом, буде нести відповідальність. До речі, чоловік, як вдалося встановити правоохоронцям, перебував за кермом в стані алкогольного сп'яніння.